Це бузковий гай у селищі Диканька. Він – частина ландшафтного парку «Диканський». Тут більше 200 кущів бузку. Половина з них нахилилися до землі від надмірної кількості снігу, каже фахівець парку Катерина Онищенко. Кущі бузку вони можуть не витримати натиск снігу і під натиском зламатися. Надмірно засипаний снігом бузок працівники парку помітили 19 січня, розповідає Катерина Онищенко. За її словами, дужче нахилилися кущі після вчорашнього снігопаду. Це один із кущів бузку, який дуже привалений снігом, і це може спричинити те, що він просто-напросто зламається. Особливо тоді, коли почнеться розставання цього снігу, сніг буде важчати, і це може спричинити те, що старі гілки можуть зламатися, а молодняк може, в принципі, витримати цю натугу снігом. І, ну, досить важливо прийняти якісь міри, щоб наш бузок залишився таким гарним, не зламався до весни. Ось що про це розповів еколог Валентин Подольхов. Наскільки відновиться бузковий гай, можна буде побачити навесні. Кущі у нас тільки погнуло, тому нічого страшного з ними не буде. Вони швидко відновляться. Але якщо ж десь гілки поламались, то відростуть вони приблизно рік на п'ятий. Якщо ж бузок декоративний, відновиться на 10-й рік після пошкодження. Загалом він досить тендітний, тому обов'язково потрібно провести санітарну обрізку кущів. Коли були схожі ситуації, люди просто-напросто ходили, трішки струшували сніг, трішки, можливо, робили обрізку дерев, але це все потрібно погоджувати із екологами, щоб не завдати великої шкоди бузкові. Лише зараз плануємо зібрати наукову технічну раду, на якій будуть вирішувати, що саме потрібно робити з бузком. Там будуть провідні фахівці, екологи. За словами Катерини Онищенко, ця рада у повному складі зможе зібратися не раніше 28 січня. Валерія Рибалка, Микола Єрьомінко, Полтавські телевізійні новини.